Yeah.
напутственного слова мамі, яка буде звертатись до донечок. Любі наші донечки, зараз іде. Буде те школярочки, бантики у косах. Ми радіємо з вами, успіх вважаємо. З радістю усіх вас в школу проводжаємо. Маленька донечка, гарні оченята, рум'яні щічки, весела усмішка. А для тата його донечка найдорожча в світі. Зараз таночок тат і донечок. Запрошуємо тата приготувати дівчата.
сісти, ні? Мама. Ви, сини, немов корабли, крила розправляйте, та до знак на рух вершин разом всі злітайте. Тобі та тобі і мами, що в садок нас водили рано. Що не почали в ямку любити родину, мову ладну рідну Україну. Кирилько! Квіточку подарує. Заважати мене. Ванечка. Ісусику любить. Ісусику любить мені. Стихіно простий. Просвіти наші серденька, що вчили серденька. Щоб у школі і вдома не робили зла нікому. Щоб дідуся поважав, а її бабусі помагали. Щоб дружину все здоровилися. Тихо, ми про себе читаємо. Так я хочу, щоб і тата читала. Мама, Максима, зараз де там заховали, знайдемо. О, та вийде тато є. Так, і ще в нас тут хтось є. О, тато Мостьовний, теж не цікаво знати. Ні, там одну-дві не треба, ще когось прослухаємо. О, Ванжій тато є. А куди пішли ті пачки? Два листочки ще один залишився. Та Максим, о, молодець, Ігор. Ви читайте тихенько, а тепер хто перший хоче почати? Ну, починаємо з Богданчика. Стоп. А тут відповідь, будь ласка. Відповідь, Джесі. Хто? Від вас конячик? Початку питання. Кому доведеться портфель складати? Кому доведеться портфель складати? Кому? Дідусь. А дідусь я? Не прийшов сьогодні. Будь ласка, Ігор. Пішов речі скупляти. Тихо, голосно, щоб усі ж почули. Що у вас буде робитися у школі? Ми не знатимемо. Хто буде за одягом дитини слідкувати? Собачка, жучка. Жучка, та добре. Аж два жучка треба. Хто першокласника в школу буде водити? Кіт Васько. Льоша, у тебе є кіт Васько? Нема, завести! Хто в 5 годин ранку буде вставати? Сусідка. Понятно, всі будеш брати. Так, розумний тато. Так що, Ксюш, хто не везе? Якщо дитина отримає двійку. Як є хто, що? То вигляд, якщо дитина отримає двійку. А є ж на мамку. То. Хто вигляд? Чесно? Покажи. Та я ж кажу, що кота. Не добре. Ой, хіно. Хто буде вечором будильник заводити? Дитина. У мами ж є закінь дивитися. Хто буде на збори ходити? Вся сім'я. Точно. Ну, ви бачите, що робити. Ага. Ну, а ну, виправляйтеся. Хто буде плакати втомлений і без сил? Сусід. Ну це ж, ну хто буде кожного дня бухарчиком? Бабуся! Бабуся не навчилася в школі. Хто вчився, а бабуся буде. Ну так що робити? Добре, все це зладне. Звичайно, ми бажаємо вам високих шкільних. Тому що
І батьки, звичайно, мене й залишили. Зараз для напутственного слова завдаємо слово нашій завідуючій Олі Васильівні. Дорогі дітки, сьогодні батьки, всі присутні, оце настала та довгоочікувана мить, до якої ми йшли. Більше, в основному більше 3 роки. Ті дітки, які до нас прийшли зовсім маленькими, сьогодні вони підросли, змужніли, набралися сил і повністю готові до навчання у школі. Зараз я вам, дітки, вручу перший ваш документ про освіту. Говорять, що початкова школа – це фундамент знань. А ми, дошкільники, додаємо, що до цього фундаменту знань і ми якусь частину приносимо. Отже, дітки, зараз я вам вручу документ. Причому велику складову. Хто не водив садочок, ото їм так і перекажіть, що дарма вони таке роблять, що вдома їх таке роблять. Ви ж бачите, які вони у вас золоті. Зараз, дітки, я буду називати імена, але ви уважно слухайте, бо так як сьогодні, вас ніхто ще не називав, ну так, декілька разів може було. Тільки уважно слухайте, бо може скажіть не ви. Дипломами випускника дитячого садка «Дзвіночок» нагороджується Остапенко Єлизавета Анатоліївна. Таким же самим дипломом випускника дитячого садка нагороджується Либін Максим Артемович. Нагороджується Мостюдний Іван Сергійович. Також нагороджується Свиридюк Ірина Вікторівна. Сьомак Андрій Олександрович. Любицький Максим Олегович. Халецький Олександр Сергійович. Thank you.
привітам. Імені селищного голови Людмили Павлівни, від виконкому селищної ради, від Веленівського староста. Дозвольте мені привітати всіх вас присутніх і свято, яке сьогодні у вас проводиться в дитячому становищі. Побажати всім вам і нам. Вісного здоров'я, благополуччя, родинного затишку і добра достатньо. А діткам рівень той, що вже, як в ігрі, перший рівень вони вже пройшли, підготовились до другого, третього і подальшого рівня. Щоб їх життя було у майбутньому складалося дуже добре, щоб вони радували батьків і працювали на свою користь, на користь своїх батьків і відповідно прославляли нашу державу Україну. Та вас всіх береже Бог. І так хвилювалася, щоб не розплакатися, як в прошлому році, так і на вальці сльози покотилися. Дуже вдячна вихователям, які приготували це чудове свято. І насамперед хочу привітати діток своїм першим випускником. Цим діткам хочу побажати, хай у їхньому неминучому дорослому житті збудуються всі дитячі мрії. Скоро в нас наближається свято 1 червня, День захисту дітей, і ми від Олега Васильовича і від всієї адміністрації, трудового колектива під золоденькі трошки подарунки приведемо. Дякую. От і стали на воді наші діти постарші і скорее мечтають поступити в перший клас. Почему же грустят воспитатели наши, слезинки роняют из ласковых глаз? Для детишек открылась заветная дверца, они выпорхнут все, как птенцы из гнезда. Вы отдали им все, свое доброе сердце, не жалея для них своих сил и труда. Детям радость дарили и щедрые ласки, от беды заслоняли всем сердцем любя. О победе добра вы читали им сказки, чтобы жить им с надеждой и верой в себя. Дети в детстве теряли носки и колготки. Не садились на вас о таких мелочах, но и с нами вы были. Спокойны и кратки, занимаясь святой работой своей. Пролетит выпускной за букетами строясь, разлетится из групп детвора по домам. Воспитателям всем мы поклонимся в пояс. И дворникам, и нянечке, пральник, и поварам. Не грустите, родные, и слезы утрите, ведь вами гордится не только детсад. Огромное наше спасибо примите за то, что любили наши друзья. Любовью зажгли в ребячьи сердечки, за детское счастье хвала вам и честь. Работа у вас, как притока в речке. Спасибо большое за то, что вы у нас есть. Тепер він завжди залишиться в минулому. Ми більше ніколи не приведемо сюди всіх малюків. Не почуємо дружливих очі до мами. Не побачимо десяткові ранки. Попереду школа. Безліч нових знайомих і зустріч з першими обоями. Багато хто з нас, дорогих нянечок і вихователів, цю хвилину ринають крихома сльози. Адже ви теж звикли до дітей, як і вони до вас. Тому дуже сумно розлучатися. Ви були для них як промені, які освітлили шлях у майже доросле життя в колективі. Познайомили з речами, на які батьки завжди не вистачає часу. Брали посмішки та сльозинки наших малят. Пригортали та просто навчали жити. Це величезний труд і шалена відповідальність. Спасибі вам за любов та турботу. Ви завжди залишитесь у згадках наших малюків, як символ їхнього казкового дитинства. Спасибі вам, великі честі, за ті зусилля, сили і любов, що ви віддали нашим діткам. Нехай у вашому житті ще частіше звучать ось такі слова поважання. І нехай дітей, випущених вами, у світ буде більше, тому що ми впевнені, що вони стануть прекрасними, чесними, добрими людьми, які будуть робити світ краще, тому що саме ви виховали їх. А зараз ми хочемо надати слово нашим випускникам. Виходьте, діти. Ми улиця, мази з вами, добрий дід. Ми хочемо почати з вами. Будемо ганятати.
Ти віддавав розпосередника свого, нас любили і навчали. Хоч не легко, таких вам було. Політайте білки, ваші очі вам будуть, ваші руки золоті. Ми там, ми на техніку.
для дітей. Ніколи часточку душі, часточку серця. Великі вам спасибо. Я хочу вам подякувати. Друзі, я хочу вам, дорогі батьки, я там швидко попереду поспішила, вам сказала, що хочу вам сказати велике щире спасибі за те, що ми вміли знайти спільну мову, вміли допомагати тим людям, підтримати в різних ситуаціях. Я хочу, щоб і надалі у вас йшли так легко в житті із викладачами, і взагалі здоров'я, вам натхнення, добра, працюйте зі своїми дітками, вони у вас, які ви дуже хороші. Дякую вам. Всього вам доброго. Діти, ви бачили, як ваші тати мама танцює? А можна ще? Одну минуточку. Ага, будь ласка, виходимо всі. Усі. А то тільки тата старалися. А що ж, ви тата такі молодці? Thank you.
І так наш позитивний настрій – це добрий і поважний знак. В таку годину і в таку хвилину під урочистий фінал. Нам край потрібно закрутити і завертіти усім садочком карнавал. А нашим школярам, садка-випускникам, від пап і мам, від виховного колективу ми щиро кажемо – школа – не ігрова кімната, це не розвага і не мед. Це крок в дорослий світ. І час його зробити, тож сміливіше і вперед.